Та, дорогі друзі, сьогодні ми поховали пана Олександра, хранителя кодачка. І виникли вже, почали виникати питання у деяких людей, що можуть його там розкопати, щось там зробити, з його тілом використовувати. Знаєте, там нічого не може бути вже, ну, хай роблять, але порожня справа. Я не кажу, що хай роблять, та, ну це порожня справа. Ніхто не може керувати вільною людиною, а тим більше її тілом. Яке вже я особисто зробила все, щоб це тіло було розділено з душею. І пан Олександр цьому сприяв. Після смерті душа повністю покинула його тіло. І навіть ніяке не 40 днів, нічого, не 9 днів, воно вже нічого не означає. Так ми будемо там ходити на цю могилу, як знаєте, як пам'ять про цю людину. Про її моменти життя, цей боротьбу. Але енергія цієї людини, вона буде тільки працювати, якщо ну, на цьому місці, тільки якщо гармонічна людина прийде і буде щось робити саме те, що було споріднене. Тобто вона буде активізувати цю енергію, яка була гармонічна пану Олександру. І робити те, що пану Олександру було до душі. А так, виходить, оці остаточні енергетичні сполуки, які там лишилися, вони будуть просто в мертвому стані знаходитися, в сплячому. І розбудити їх ну, не зможуть ніхто, бо душа вже пішла. І вони її не можуть розбудити, ні використання речей, ні щось інше. А просто, так би мовити, буде тільки протидія, і якась агресія, і неприємності для цих людей. І речі там якісь, там маленька дерев'яна булава, чи там якесь щось, що було похоровано недороге з паном Олександром. Ну, от запитання таке пішло, що от треба охороняти могилу. Ну, хто буде розкопувати могилу, той отримає. Так було з могилою Івана Дмитровича Сірка. Лише один раз він поміг тим, хто розкопав, коли вже треба було там носити його руку там десь. Ну, він заповідав, да, це. Щоб там вона буде, щоб його руку там брали в похід, а для певної справи потім вертали. Але нікому з тих, хто забрав голову Сірка, чи там щось, якісь решти його, нікому щастя це не дало. Бо вони всі працювали проти тої істини, яка була дорога Сірку. Так само і нащадку пану Сірка і пану Олександру Верещагіну. Ну, це смішно навіть. А зараз відбулося ще більш серйозний момент. Автоматичний перехід людини. Душа вже ніяк не прив'язана з тілом. Якщо вона підходить, їй просто хочеться піти з цього місця. Ну, щоб ви зрозуміли, я була колись на своїй могилі. І, власне, от відчуття таке от на могилі на своїй. Коли приходиш, вибачте, з прошлого життя. Ну, я знаю, що це. Я не буду казати, яка могила, де. А то знову почнете розкапувати. Хоч там вже ні. Вибачте мені. Мені дуже тяжко, але просто такі питання. Ну, ясно, люди турбуються, хтось турбується, а хтось, може, хоче це зробити. Це просто сміх. Просто собі проблеми будете мати. Ну, там нам неприємно, якби, що щось там порушить, але це все пусте. Ви собі будете мати кару Божу, тим більше я там поклала деякі речі, які просто ну, впливатимуть дуже негативно на то, якщо розриють. Просто це буде страхітлива кара для цих людей. Ну все, власне, удачі!